І далі до нашого ефіру доєднується наступний гість Євген Дикий, як заступник командира взводу батальйону «Айдар», військовий аналітик. Пане Євгене, я радий вас бачити. Слава Україні, вітаємо. Героям слава, доброго ранку. Пане Євгене, знаєте, от глядачі вирізняють вас як людину, яка от з холодним розумом дивиться на ситуацію. І якщо вона погана, то ви так і скажете, що от там не все дуже добре у наших підрозділів, у наших там військовослужбовців, що справді надзвичайно важко. І я гадаю, це дуже вчасно, що ви саме сьогодні до нас доєднуєтесь, тому що ворог суне на Харківщині. За повідомленнями, їм вдалося зайняти декілька населених пунктів в прикордонні саме, і наші бійці великими зусиллями, звісно, намагаються їх зупиняти, знищують техніку, але тим не менш. Що маємо наразі, як ви б могли б прокоментувати? Можливо, ваші там знайомі, побратими, друзі щось розповідали, якщо ведуть службу зараз? Ні, якщо чесно, саме на цьому напрямку в мене зараз нікого нема. Тут я впоруюся такі даними з переважно відкритих джерел. От, трошки, скажімо так, все ж таки є, але з других рук. Але загалом там картина поки доволі зрозуміла, там нічого такого. Там не відбувається нічого такого, поки що, щоб інтригувало. Суть дуже проста. Поки що це рейд, він ще не вийшов за межі того масштабу. Як, мабуть, пригадуєте, десь з місяць тому з нашої території був рейд російських добровольців по прикордонних селах Білгородської та Курської областей. От поки що російський оцей рейд на Харківщину, от він десь такого ж масштабу. Вони дійсно віджали вже кілька сіл, щонайменше 5, по непотвердженим, чесно кажучи, вже трошки більше навіть. Але це все села, які в межах от десь 5 приблизно кілометрової смуги від державного кордону. Тобто це села, а деякі це саме ці села, по яких прямо проходить державний кордон. Тобто про якийсь глибокий прорив мови нема. Йдеться саме про наступ такою доволі широкою полосою, але поки що не глибоко в нашу оборону. Тобто вони поки не вийшли на жодній з ділянок, навіть до власної лінії укріплень. От тому що оці всі села, які вони поки віджали, це ті села, які вони прямо під кордоном. А як ви розумієте, всі укріплення будувались трошки в глибину території завжди. Тобто до лінії укріплень вони ще ніде не дійшли. Але швидше за все дійдуть на Вовчанському напрямку. Там швидше за все найшвидше переросте саме вже в класичну таку фронтову війну на укріпрайоні. І власне, мета цього рейду теж очевидна. В них є програма мінімум, є програма максимум. Програма мінімум – це відтягнути туди наші резерви, тому що ця війна дуже значною мірою зараз те саме війна резервів. І коли йде, наприклад, така дуже важлива битва, як битва за Часів-Яр, в цей момент цілком логічно, що вороги роблять все, щоб в нас не лишилось вільних резервів, а щоб ми порозкидали їх на різні інші ділянки. На жаль, цю програму мінімум їм точно вдалося виконати. В нас нема варіанту просто проігнорувати цей їх рейд. Ми змушені туди кидати зараз якісь частини, зустрічати їх. Тому що в них є програма максимум. Програма максимум в них полягає в тому, що якщо виявиться, що в нас тут резервів мало, або ми не можемо їх туди перекинути, то, звичайно, їм дуже хотілося б зайняти Вовчанськ. Оце вже було б не село, оце вже було б дійсно, скажімо, це було б, по-перше, серйозно з точки зору, скажімо, політичної пропагандистської. Це було б перший достатньо великий населений пункт, який було звільнено під час харківської операції восени 22-го року, і повернути собі назад контроль над ним, це для них, звичайно, було б такий, знаєте, потужний приз для їхньої пропаганди. А ще, звичайно, вони дуже хочуть підійти до Харкова не в сенсі штурму міста. На жаль, вони не дурні. Вони чудово розуміють, що з тими силами, які в них зараз там є, штурмувати Харків – це прикре самогубство. Але в них стоїть задача підійти на таку відстань, щоб можна було знов кошмарити Харків не тільки вже авіабомбами, як зараз, а знову ствольною артилерією. Взагалі, оця вся ситуація, вона така дуже сумна і дуже повчальна. Я сподіваюся, що ми з неї зробимо правильні висновки. Справа в тому, що згадаємо вересень 22-го року, з чого, власне, починалось ото, що стало, скажімо, дивом на Харківщині. Насправді, то базово ми починали дуже обмежену операцію, якраз метою якої було відсунуто росіян на таку відстань від Харкова, щоб вони нарешті перестали артилерією кошмарити житлові райони. Спершу ставилася саме така задача. А
по ходу неї виявилося, що росіяни цього удару не чекали, в них фронт посипався, ну і далі їх вже гнали, скільки бачили, це переросло в звільнення дуже великої території. Так от, після цього росіяни висновки зробили. От, власне, після цього провалу на Харківщині, який вони там дуже тяжко, скажімо, пережили, вони після цього повністю переключились. Вони включились в режим саме великої війни з серйозним ворогом. І переключили на це все. Не тільки армію, але й свою промисловість, свій бюджет, все. А ми навпаки. А ми півтора роки прожили в ейфорії після отих осінніх успіхів 22-го року. І от зараз ми за це платимо. І от дуже, я ж кажу, повчально, що ми зараз, от через півтора роки, після отих блискучих успіхів, які ми тоді досягнули, ми після цього так розслабились, що тепер нам знов треба відбивати росіян, вже знов під Харковом, і не дати їм вийти на ті самі позиції, з яких можна кошмарити місто, на ті самі позиції, з яких півтора роки тому ми їх прогнали. Ну, це от, власне, це абсолютно закономірний результат того, хто як прожив ці півтора роки, як росіяни і як ми. Ну, насправді, ще не пізно навіть зараз зробити з цього правильні висновки. От від цього і від того, чи ми їх зробимо, залежатиме, як далі ця війна розвиватиметься. Угу. То ви маєте на увазі, що от покращувати власне ВПК, якось виробляти озброєння більше? І це теж. Але в першу чергу, вибачте, воюють люди. Так, вони воюють зброєю, але воюють люди. В першу чергу йдеться про те, що нинішня оця кризова ситуація пов'язана з тим, що в нас фізично не вистачає людей. А ми, вибачте, жуємо соплі з мобілізацією. От росіяни в першу чергу вирішили цю проблему. Ще тоді, восени 22-го року. І в них весь час переважання живої сили над нашою просто в рази. От, а друге, да, крім мобілізації людей, так само потрібна мобілізація фінансів. От росіяни зараз не будують якихось там місточків. От, ми ж з вами в Києві обоє зараз спілкуємося, правильно розумію? Так, так. Так, ну так от, недалеко від нас з вами на оболоні в парку Наталка скоро новий міст буде відкритий. І безліч інших виконується робіт, які, на мій хлопський розум, все ж таки могли б почекати до перемоги. В росіян такого нема. В росіян всі гроші йдуть в першу чергу на армію і на війну, а тільки те, що лишається, розподіляється на інші сфери. В нас навпаки. От ми з вами, наприклад, живемо в місті, яке виділило на оборону аж цілих 3% свого бюджету. Так, тобто наша оборонна промисловість не то, що не гірша за російську, вона багато в чому краща. І вона минулого року почала набирати величезні оберти, і на цей рік планувалося ще шестикратне зростання, а вже наш Мінфін розводить руками і каже, а в нас є гроші викупити тільки половину тої продукції, що ви вже зараз виробляєте. Ну, камон. Ну, от з таким підходом війни, на жаль, програються, а не виграються. Так, тут дуже доречно ви згадали, що от по суті приватними виробниками зброя виробляється, а у держави нема коштів виділити, щоб їх закупити. І це дуже дивно. Це елементарна процедура, здавалося б, але ось такі проблеми зараз є в нашому війську. Ну, справді, сподіваємося, це вдасться виправити, тому що, ну, навіть звучить не зовсім логічно, відверто. Я вже не там не вдаюся до документів, до тендерів, підписів, там замовлень і тому подібне. Добре, пане Євгене, давайте трохи далі по лінії фронту рухатися щодо обговорення. Ви зазначили, що ворог намагається трохи відволікти наші сили, щоб ми перекидали підрозділи, і це зрозуміло, бо ігнорувати ворога під Харковом не можна. І ви згадували Часів Яр, тобто Бахмутський відтинок фронту, де фактично продовжуються досить важкі бої, ворог суне в лоб по флангах, південний, північний, і намагається просуватися дедалі ближче. От якою ситуація є там, що нам потрібно, щоб, можливо, відтіснити ворога трохи і стабілізувати от лінію фронту, щоб вона не рухалася, от принаймні? Ну, потрібні дві речі. Люди та боєприпаси. Боєприпаси, слава Богу, саме вже доїжджають. От, боєприпаси, на щастя, вже нарешті доїжджають після того трампівського піврічного блокування, а з людьми краще не стало. І в Часовому Ярі вирішується доля не Часового Яру. В Часовому Ярі вирішується фактично доля отої всієї частини Донецької області, яка досі лишається під нашим контролем. Це панівні висоти, це Донецький Кряж. І якщо, не дай Боже, нам все ж таки доведеться звідти відходити, то от Слав'янськ, Краматорськ, Дружківка і Костянтинівка, тобто чотири великих міста, одразу автоматично стають зоною бойових дій.
Там більш того, виникає велике питання, чи ми їх утримаємо. Але навіть якщо утримаємо, то бої точно вже будуть власне в самих цих містах. Тобто це евакуація десятків тисяч людей, от, ну, руйнування цих міст. І оце вирішується зараз в часовому ярі. Тобто це не тактичний рівень, навіть не оперативний, це стратегічний рівень. Звичайно, це розуміють обидві сторони. От тому росіяни туди пруть всупереч тому, що в нас там, скажімо, непоганий укріпрайон і непоганий гарнізон. Втрати вони там несуть дуже значні. На щастя, просування останніх три тижні в них там дуже повіяне. От вони там спершу так змогли доволі непогано вийти, скажімо, на околиці Часового Яру, ну, власне, зайти навіть в місто, на от східні його квартали. А от коли пішли бої в міській забудові, фактично, от де їх три тижні тому зупинили, от з того часу вони так і не просунулися. Але намагаються обходити по флангах таким тим часом. Тобто там іде дуже жорстка заруба. Ну, я не розкрию секрета, це давно вже є в медіа, про те, що, наприклад, там воює спецназ ГУР. От це мені дуже багато що каже, і, на жаль, каже такого, ну, не дуже радісно. Да, спецназ ГУР – це дуже круті бійці, і те, що вони там, збільшує шанси, що Часів Яр вистоїть. Але те, що вони там, означає, що більш нікого не лишилось. Бо, в принципі, не задача спецназа ГУР тримати укріпрайони, це задача піхоти. І якщо вже їх кидають туди, то це приблизно із серії, що ми взяли дорогущий мікроскоп і забиваємо ним цвяхи того, що молотки закінчились. От це приблизно от з такого. Ну, але так чи інакше, дійсно, туди кинули все живе і боєздатне. І ще раз повторюсь, останні три тижні у росіян там успіхи мінімальні. Зовсім інша історія, якщо ми вже підемо тоді по карті на південь. От. Той напрямок, який в нас досі часто так якось сором'язливо називають Авдіївським, хоч це абсолютно некоректно, ми ж називаємо напрямки по тому, куди вони пруть. То Авдіївка, на жаль, давно вже під ними. Таким чином, правильніше це буде називати або Покровським напрямком, або Покровсько-Курахинським. Так от, на цьому, на Покровському напрямку, тут в них найбільші успіхи. Оце та ділянка фронту, де вони найсильніше прорвались. І ландшафт ще й дуже не сприяє тому, щоб їх тут зупинити. Ландшафт реально легко прохідний. І швидше за все, саме на цьому напрямку, власне, вперше пройдуть випробування оці наші лінії фортифікації, які будували взимку цього року. От саме ті вже, от третя лінія, яку будували військово-цивільні адміністрації з залученням приватних підрядників, будівельних компаній. От, наскільки я знаю, хороші самі по собі укріплення. Але як будуть розвиватися бої на них, то вже друга історія, бо жодний, навіть дуже хороший бліндаж, на жаль, не вміє боронити себе сам. От лінія Суровікіна, вона вистояла не лише тому, що це було дійсно три лінії грамотно накопаної фортифікації, а ще й тому, що всі три лінії фортифікації засипали 450 тисяч мобіків. От разом це нас зупинило минулого року. От побачимо, чи вистачить саме людей на оцій фортифікації на Покровському напрямку. Ну, сама фортифікація, я ж кажу, накопана, наскільки можу судити, накопана непогано. От скоро вона пройде це своє, скажімо, випробування. Ну, з хорошого можна сказати, що хоча у росіян саме на цьому напрямку найбільші успіхи, воно не так багато їм дає. От якщо Часів Яр, це дійсно... От, принципове питання, це фактично контроль над половиною Донецької області, то от тут те, що вони просунуться навіть аж до самого Покровська, ну, якщо вистоїть сам Покровськ, а все ж таки, ну, моя ставка, що вистоїть, ну, то оце просування їм, крім просто красивої картинки на карті, дуже небагато дає. От, ну, багато залежить від Курахового. От, не дай Боже, вони прорвуться в саме Курахово, тоді це створить серйозну загрозу для Вугледара. Оце вже буде теж серйозно. Але поки що все ж таки до Курахова вони ще навіть близько не дійшли. От, місто, на жаль, розноситься їхньою артилерією та бомбами, але, ну, їхня жива сила ще поки достатньо далеко звідти, і не факт, що зможе вона цю відстань проповзти. Ну, от десь плюс-мінус така ситуація. З приводу Покровського напрямку, пане Євгене, от я от що помітив, досить широка географія боїв йде, тобто росіяни наступають широким фронтом, і чи надовго у них вистачить ресурсу, щоб вести бої там умовно, наприклад, біля Нетайлового, Яснобродівки, аж до Новоолександрівки? Наскільки потрібно ресурсу? Ну, знаєте, якщо брати ресурс людський, то, на жаль, вони вже і так продовжують цей наступ довше, ніж ми прогнозували.
От більшість наших експертів, в тому числі я, абсолютно не виняток, ми всі робили розрахунки і виходило, що десь в квітні в них має початися оперативна пауза. Ми бачимо, що оперативна пауза не почалась. Тобто наступ навпаки триває і наступ навіть певною мірою посилюється. З одного боку, це може свідчити про те, що вони дуже поспішають, поки доїжджають американські снаряди, намагаються максимально встигнути віджати, поки основна маса цієї допомоги ще не доїхала до фронту. І в такому разі, можливо, кидають дійсно останні резерви, які є. Ну, не факт. Чесно кажучи, мені більше схоже на те, що ми десь, скажімо, прогледіли якісь їхні мобілізаційні спроможності. Тобто, що вони все ж таки швидше зараз поновлюють свої втрати, аніж ми від них чекали. Тобто, ота прихована так звана мобілізація, здається, знов іде достатнім темпом для того, щоб поновлювати понесені на фронті втрати по живій силі. З технікою в них гірше, ніж живою силою. От техніка в них тане все ж таки в тому темпі, який вони поновлювати ніяк не встигають. От і насправді це основне їхнє слабке місце. Взагалі в цій війні Росія всіх дуже здивувала. Виявилось, що якраз їхнім слабким місцем є і не економіка, і не люди. А от слабким місцем виявилось якраз те, що вважали, що в них в надлишку. Це стара бронетехніка, старі танки, артилерійські системи, снаряди до них. Виявилось, що саме з цим якраз проблеми, що от воно тане набагато швидше, ніж їхня промисловість встигає то поновлювати. І в цьому наш основний шанс, насправді. Тобто, все ж таки, скільки б вони не нагнали м'яса, коли це м'ясо зовсім без техніки, воно все ж таки просуватися не здатне. Пане Євгене, дякую за таке роз'яснення. І, ну, фактично, на сам кінець, це південь нашої держави, і я би особливу увагу звернув на нову залізницю, яку росіяни будують сухопутним коридором, намагаються протягнути її до Маріуполя, потім і до тимчасово окупованого Криму, і це на випадок, навіть якщо з Кримським мостом щось станеться випадково, там не так, от втратить він свою дієздатність загалом, вони все одно можуть проводити логістику досить успішно, тому що, мабуть, відсотків 80-90 саме залізницею перевозиться необхідної техніки, боєприпасів, от все те, що із території Російської Федерації, зокрема. Як з цим бути, які загрози, на ваш погляд, і чи вдасться їм успішно і ефективно використовувати цю залізницю? Бо це ніби недалеко для ракет, там, Атакамс і інших моделей, але все одно, навіть якщо відновлювати залізницю, то це небагато часу. Да, я думаю, що ми Атакамс на залізницю не будемо витрачати, це абсолютно нераціонально, якраз Атакамс коштує набагато дорожче, ніж сотня кілометрів залізничного полотна, от, а економіка теж дуже важлива частина війни. До речі, я, чесно кажучи, не знаю, чи ми не занадто зациклені на Криму. Я не впевнений, що ця нова залізниця взагалі має якийсь серйозний стосунок саме до питань півострова. Трошки зменшить, якщо можна, карту? Будь ласка. От, подивіться, яке величезне угрупування росіян, так якщо по карті дивитись, над Маріуполем зверху. От Токмак, Пологи, от оце от. От, власне, мені здається, що оця нова залізниця, це в першу чергу саме для оцього угрупування. Це залізниця, умовно кажучи, Ростов-фронт, а не Ростов-Крим. І тут навпаки, вони просто зараз змушені дуже багато що для цього угрупування вперти через Крим. І це, звичайно, дуже логістично невигідно. От вони там роблять коротке плече, щоб доставляти безпосередньо з Ростова на Запоріжжя. От, а якраз просто не використовувати Крим в якості такого дуже далекого плеча об'їзного, яким їм доводиться весь час користуватися. Ну, а що ми з цим будемо робити? Ну, я думаю, що тут основною мішенью мають стати все ж таки не сама залізниця, а залізничні состави. І, звичайно, це не про атакамси. На такій відстані, я гадаю, що можна вже буде попрацювати і дронами. Ну, плюс не забуваємо, що на цих окупованих територіях там живуть наші люди, там достатньо потужний рух опору. От і тому, що таке рейкова війна, ну, в принципі, наших людей навчати не треба. Вже був далеко не один приклад, коли сходили з рейк ці состави. Ну, гадаю, що отак от і доведеться. Зрозуміло, пане Євгене. Вчора також бачив повідомлення Міністерства Великої Британії, Міністерства оборони Великої Британії. Вони сказали про те, що передають черговий пакет, і в ньому включено 1600 ракет. Не уточнювали, що це за ракети. Можемо допустити, що Storm Shadow, але там і номенклатура інша присутня. От яке базове використання?
Ну, Storm Shadow стільки ніколи навіть не випускалось. Тобто Storm Shadow швидше за все в пакеті є, але їх можуть бути максимум десятки, що теж вагомо. А швидше за все основні оці великі цифри, мабуть, що Brimstone, в першу чергу. От які дуже ефективно себе показали проти бронетехніки. От, ну і цілком можливо, що оці, от, господи, підзабув, як називається, британський аналог Стінгера. От, власне, ПЗРК. От, Старстіки, здається, чи щось таке. От, я думаю, що коли йдеться про аж такі астрономічні кількості ракет, то це, мабуть, от Brimstone і оці от Старстіки, все ж таки, переважно. Але якщо серед них навіть хоча б півсотні Storm Shadow, а це ймовірно, то це само по собі вже дуже вагомо. І ще й не забуваємо, що Велика Британія стала першою з таких, ну, великих західних країн, яка прямо чітко сказала, що вони не накладають обмеження на використання їхньої зброї по території Росії. Що от куди треба, туди і використовуйте. От ця позиція принципово різниця від позиції Сполучених Штатів, Німеччини, навіть Франції. От Британія, поки із саме великих країн, єдина сказала, що треба вам бити по території Казахстану, ну бийте туди на здоров'я. От тому, да, Storm Shadow саме від них це особливо вагомо. Зрозуміло. Пане Євгене, і от на сам кінець, що остання тема для обговорення, була заява від генерала армії колишнього, не пам'ятаю точно, як його звати, але суть була просто в тому, що F-16 допоможуть Україні в операціях у тимчасово окупованому Криму. Чи може бути їхнє таке доцільне використання, чи все-таки перші якісь партії варто застосовувати для прикриття піхоти, для збиття російських винищувачів вздовж усієї лінії фронту, бо це велика проблема зараз? Ну, почну з того, що, в принципі, дуже не люблю такого роду дискусії, бо жоден з учасників цієї дискусії, що ви, що я, що цей генерал, не мають відношення саме до повітряних сил. От я дуже не люблю, коли некомпетентні люди розмірковують про те, в чому вони некомпетентні. Але, ну, деякі речі все ж таки настільки очевидні, що ризикнули влізти не в свою парафію. Все ж таки в нас зараз настільки болюча проблема саме бомбардування КАБами та ФАБами. От це дуже впливає взагалі на всю ситуацію на фронті, бо саме КАБи та ФАБи, вони руйнують будь-яку фортифікацію, навіть найпотужнішу. Це також впливає на гуманітарну ситуацію, бо бомбові удари по Сумах та по Харкову – це дуже вагомий фактор. І, звичайно, що все ж таки задача номер один – це припинити ці бомбардування. І я гадаю, що все ж таки перша задача саме для F-16 буде саме ця, тобто боротьба саме із фронтовою авіацією ворога. Але взагалі-то наші повітряні сили вже неодноразово показали, що будь-який інструмент, який потрапляє в їхні руки, вони роблять дуже мультизадачним і використовують дуже креативно, часто навіть так, як самі розробники не передбачали. Я гадаю, що з F-16 теж їм знайдуть дуже різноманітні застосування, і деякі з тих застосувань ще всіх здивують. Пане Євгене, дуже дякую вам за таку фахову аналітику з вашого приводу щодо ситуації загалом по лінії українського фронту. Будемо раді бачити вас іще. Долучайтеся. Євген Дике, як заступник командира взводу батальйону «Айдар», військовий аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Вдячний за таку предметну, чітку розмову. Дякую, пане Євгене.